Ілля, ти даєш старт? Ми не чекаємо плана на друге. Ми його не чекаємо, він до нас долучиться пізніше трішки так. В окулярах диявол чи Бог скривається? Ви такі деталі підмічаєте? Ну, так, я такі. Таке враження, що ми... Три камери треба синхронізувати, так. Все, так? Ще йдуть якісь мої люди. Тільки перша. Я думаю, що я представлюся поза кадром. Хто мене не знає, я Богдан Мисюга, арт-директор цього центру. І буду модератором цієї розмови. Властиво, поки наш співробітник налаштовує камери, ви можете це все побачити потім в записі, але ця розмова, власне, зроблена для того, щоб ця виставка працювала не тільки як візуальний ряд артефактів, а це сьогодні спосіб знайти ключ до цих картин. І тому у нас формат ніби є в межах розмови чотирьох, і художник ще один підійде, але якщо б раптом в залу було бажання запитатися, чи взяти якусь активну позицію в розмові, то прошу піднімайте руку, і ми будемо взаємодіяти, от як аудиторія. Добре? Дякую. Добре. Я зараз почну.